Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про фауну Дніпропетровської області. У нас в гостях Михайло Листопадський. Михайло Листопадський – орнітолог, еколог, природоохоронець. Закінчив ДНУ імені Олеся Гончара за спеціальністю «Зоологія та екологія». Працював у заповіднику «Асканія Нова». Представник Українського товариства охорони птахів у Дніпропетровській області. Викладач у Міжнародному гуманітарно-педагогічному інституті Бейтхана. Хобі – бёрдвотчинг – спостереження за птахами. Михайло, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, у нас ви тут вперше. Сподіваюсь, не в останнє. Поговоримо про біологію. Так, Андрій. Михайло, хочу почати, в принципі, не з фауни говорити, а саме з біологічної науки і з біологічної науки нашого регіону. Хто її представляє, які, можливо, наукові школи існують? От взагалі, біологи Дніпропетровської області, Дніпра, зокрема, що це за люди? Як правило, біологами на Дніпропетровщині стають традиційно випускники біологічного факультету Дніпропетровського університету національного, агроуніверситету і Криворізького педінституту. Ну, в принципі, людина, яка навчається все життя, може стати біологом любий. То і на сьогоднішній день біологія є настільки широкою наукою, це вже комплекс наука, не як та, наука як така, і тому... Яка включає і орнітологію, екологію, так, цілий комплекс наук, орнітологія, да, біологічні екологія, науки. До того є багато всяких стикових наук, де там біофізика, інформаційні технології теж використовуються, тобто... Ну, знайти біолога можна будь-де, будь-в якій сфері, але, скажімо так, за традицію їх випускає Дніпропетровський національний університет. Він створив ще, починаючи з початку ХХ століття, була створена потужна школа біологів-екологів, до речі, не, бо кожна біологічна школа, вона має якийсь нахил у бік там екології, систематики, флористики. Саме дніпропетровські біологи їх знають як біологів-екологів. І випускники нашої Альма-Матер зараз працюють досить успішно в багатьох країнах світу, в Канаді, в Німеччині. Тобто... Ну, а скажімо, є от таке коло, от ми перед ефіром говорили, ви буквально тільки що повернулися з лісу, да? В принципі, ще в такому бойовому настрої, у відповідній одежі. А є от таке коло біологів, скажімо, саме в нас в регіоні, можливо, в місті, які є випускниками, в тому числі ДНУ, Дніпровського національного університету, які між собою якось спілкуються, щось створюють, щось пропонують, якісь нові ідеї, якісь нові, ну, винаходи, я не знаю, чи доцільно це говорити про біологічну науку, тим не менше. Звичайно, зараз у, скажімо так, у біологічній тусовці Дніпропетровській відбувається така історична подія, коли люди знайомляться, люди пропонують один одному якісь ідеї, шукають фінансування, і якщо, скажімо так, наші вчителі, вони працювали в умовах планової економіки, у них було конкретні задачі і конкретне під них фінансування. Було просто зрозуміло, що робиш. Точка в точку. Да, тобто є якась мета і досягаєш. Зараз кожен сам собі художник, якщо можна так сказати. І, як і в кожній науці, треба, щоб знання зустрілися з інвестиціями. Де це відбувається, там завжди є ефект, біологія тому не виключення. В біологію приходять, ну, вже після університету, хто залишається у цій сфері, багато молодих хлопців, дівчат, не завжди вони є прямо там мають диплом, в якому написано біолог, але
співпрацюють і з нашою, от у нашому товаристві, в нашому екскурсійному клубі. Сьогодні навіть з нами відвідують заповідні об'єкти під нашим наглядом, але люди різні за освітою, різні за фахом, статтю, соціальним становищем. Ну, тобто, всі, хто завгодно, людям стає цікаво. Вони розуміють, що це не десь там, а поряд, що це все треба вивчати, розуміти. Багатьом це просто подобається. Є випадки, коли з хобі це переростає у спеціальність. Так само, як, на жаль, є випадки, коли фахівці перестають бути фахівцями, бо роками цим не займаються. А є випадки навпаки, коли людина, яка до біології не мала ніякого відносин, і просто сходила раз на екскурсію, до вас сподобалось, і тепер він знає латинські назви птахів, розуміє, хто з якої родини, в шляхи міграції. Тобто справжній науковець, але без диплому. Так, Михайло, ви торкнулися так трошки теми, те, що науковець має шукати інвестора, чи інвестор навпаки, от буває таке, що шукає людину, яка є професійній у тій чи іншій сфері і бажає вкласти гроші для якогось, скажімо так, дослідження. От взагалі, ну, не кожен науковець, навіть професійний, з моєї точки зору, є таким менеджером, да, який може себе продати, да, науковець в першу чергу, можливо, має займатися наукою. І все ж таки наука має якось фінансуватись в тому числі з державного бюджету або з місцевих бюджетів. От з вашої точки зору, на сьогодні наша наука у регіоні Україні як фінансується? Ну, повернемося до початку нашої розмови, що біологія є надзвичайно широкою наукою. І ті спеціальності, які вимагали суттєвих фінансових затрат там, на прилади, на якісь реактиви, тобто якісь лабораторні дослідження, це там генетика, біохімія, якісь такі високотехнологічні галузі у біології, вони застаріли вже настільки, що фактично ми просто реферуємо те, що робиться в інших країнах. Це один такий сумний момент. Інший момент, досить позитивний, це те, що у біології є так звані польові науки. Це ті біологи, які працюють у чоботах, з біноклем, десь у лісі, в полях. І на сьогоднішній день вони не вимагають якихось надфінансувань. Тобто зрозуміло, що певні фінансові затрати тут є, але нічого такого там супер в якихось інвестицій на це не потрібно. І наші, я буду казати, орнітологи, бо краще все, бо я сам орнітолог, наші колеги-орнітологи не пасуть задніх навіть у порівнянні з європейськими польовими орнітологами. Звичайно, коли нам треба зробити якийсь чи генетичний аналіз, чи дослідити там якісь молекулярні моменти в орнітології, тоді ми звертаємось до іноземних колег. Що стосується фауністичних досліджень, тобто оцінки біорізноманіття, вивчення ефективності гніздування, де та пташка знаходиться, чи в лісі, чи в полі, скільки у неї пташенят у цьому році вивелось. Ці задачі, вони ніде не діваються, і їх вони не потребують якихось надтехнологій, не потребують просто певного розуму і нормальної фізичної підготовки. Тобто тут гроші не роблять нам погоди, якщо людина, в принципі, цікавиться, да, і у неї є якісь підручні матеріали, є якась література, вона сама може щось прочитати, піти, дослідити, написати це якось. Хоча для публікації наукових, знову ж таки, треба вкладати кошти. Треба, але мова не йде про сотні тисяч доларів. Тобто,
Так, Михайло, от ви сказали, що буває так, що людина приходить на якусь екскурсію до заповідника, до заказника і стає таким біологом-аматором, їй це цікаво, можливо, потім стає і професіоналом. А от якщо ми говоримо про молодь, ви в тому числі викладаєте, працюєте з молоддю, наскільки у молоді зараз велике зацікавлення саме у біологічних науках? За мною на екскурсії переважно ходить молодь. Або люди, які ведуть активний спосіб життя, які займаються, слідкують за своїм здоров'ям. У них є, вони цікавляться взагалі, я б так сказав, у них такий живий мозок, і їм цікаво все. І коли вони знаходять людину, яка може їх підштовхнути, пояснити якісь ази, багато з них далі самі щось цікавляться, дзвонять, питають, пишуть у месенджера, я бачив такого птаха, чому, поясніть, що до чого. Тобто моя задача підштовхнути, розкрити, бо на першій екскурсії мені люди задають питання, ой Боже, то за їх стільки відео цих птиц, як їх поняти, це якийсь кошмар. Проходить година-дві, і вони вже, тобто оце занавіс цей зникає, людина починає цікавитися і… Ну, така внутрішня перепона, власне. Так, да, так. Да, це якийсь психологічний момент, а не якась там відсутність якихось знань набуваються, якщо дозволити мозку їх… освоювати. Михайло, перед тим, як почати розмову безпосередньо про фауну, основна тема нашої сьогоднішньої бесіди, не можна задати вам питання, у вас у дипломі написано біолог та еколог. От стосовно екології, багатьох хвилює це питання у нас в регіоні, у нас у місті, все-таки промисловим є місто. От загальна оцінка ваша стану екології у нашому регіоні, у нашому місті, зокрема? Ну, є такий не дуже коректний вислів, коли люди кажуть, і пересічні громадяни, і фахівці, екологія погана, хороша, там ще якась посередня. Це якийсь алогізм, тому що екологія, перш за все, є наукою. Не буваєш поганої математики, так? Так, може я чув такий вислів, да, він може, дуже, да, може да, бути цікавий. Поганий математик, але не математика. Так само і екологи. Тому це такий момент. Ну, стан навколишнього середовища, скажімо так. Абсолютно вірно. Стан навколишнього середовища в нашій області незадовільний. У таких, особливо от, у крупних містах промислових. Ну, зрозуміло чому. Але є тенденції такі теж сумні, що промисловість частково або там повністю зупиняється. Є якісь, на жаль, це не застосування нових фільтрів, нових якихось технологій, скажімо так, зелених технологій, так? Це просто гальмування викидів, ну, де-факто. І тому стан може бути. Але ми знаємо, що в нашому регіоні, я особливо бачу по птахах, по листях дерев, там наслідки викидів оксиду міді, інших таких от некорисних, шкідливих речовин. Це по-перше. По-друге, вони гальмують розвиток. І, ну, і так само, як пригнічують наше здоров'я, так само пригнічують і здоров'я тварин, рослин, екосистеми взагалі. Це такий момент. І можна ще сказати, що така от мінус нашої екології в тому, що вона в силу історичних таких запитів є якоюсь однобокою, якщо можна. Ми всі наші екологи, більшість тих людей, які називають себе екологами, працюють щодо там моніторингу викидів, щодо там сміттєзвалищ, ще чогось, при тому, що екологія є наука біологічна, але хто робить оцінку біологічного різноманіття? Хто у нас сьогодні в області банально немає чек-листів грибів, лишайників, рослин. Є якісь фахівці по вузьким групам, але якось переліку, що ми того, маємо. Що є, да? Так, просто список видів. Такого немає. І пересічний, скажімо так, людина, яка платить податки, питає, а
де воно? Його так, до речі, а де воно? А чому немає? От ми починали знову ж таки нашу розмову з того, що є і аграрний університет у нас, є Дніпровський національний університет, є, мабуть, якісь грантові програми для тих же фахівців у цій галузі. Да? От чому банально не сісти там, чи не поставити питання перед якимось інвестором, чи перед державою, чи перед місцевими органами влади, що у нас немає такої банальної речі, як переліку того, що ви сказали, грибів, лишайників, таке інше. Мало хто зацікавлений у цьому переліку. Він потрібен всім, але його не продаси. Це так само, якби, наприклад, там Дмитро Іванович Менделєєв просив би там інвестувати у таблицю Менделєєва. Це винахід, який змінив світ, але сама по собі таблиця, вона не має комерційної ціни. В такі технології вкладають гроші крупні, світові якісь бренди, такі ми знаємо, такі випадки, як там Toyota або Coca-Cola інвестують, ну це планетарного масштабу екологічні якісь проекти. На нашому, на, скажімо так, у форматі Дніпропетровщини такого не відбувається, щоб зробити актуальним екологію. Тобто тут комерціоналізація, вона є таким посереднім стимулом. А от щодо державної політики, щодо нових законів, які були прийняті, є вже декілька років прийнятий закон про оцінку, так званий закон про ОВД. Оцінка впливу на навколишнє середовище. Це звітний документ, який дозволяє яке, аби яке там будівництво, зміну землекористування, ще щось. І цим законом, тобто любий, скажімо так, любе, що відбувається в державі, має, ну як документ БТІ або ще щось, він є обов'язковий, а не бажаний. І раптом в нашій країні знадобились дипломовані екологи, саме екологи не ті, які ходять з приладом і дивляться у таблицю, чи багато, чи мало, а екологи, які розуміють, чим там один кажан відрізняється від іншого, чи це один вид, чи це два види, чи з однієї вони родини, чи з іншої, чи в червоній він книзі, чи він в Бернській конвенції, чи він взагалі ніде не внесений. Тобто такі біологічні екологи сьогодні надзвичайно потрібні, і це було б добре, якби на це звернули увагу викладачі вузів і готували саме таких от екологів, біологів, готових до якихось експертних отаких робіт. Це було б добре, але на сьогоднішній день є проблема, що є потреба, але вчора таких фахівців не випускали. Або навіть коли їх випускали, вони не знайшли себе на ринку праці, пішли робити де-інде. Через рік-два позабулося все, що, чому їх навчали, і немає фахівців. Тому от такі люди, як я, вони зараз одночасно приймають участь у 5-6 таких проєктах. Ми їх пишемо. Ну, скажімо так, це складно, а нема з ким ділитися цими роботами. Михайло, давайте так трохи, я так різко переходжу, да, але все-таки у нас час трохи обмежений. Про фауну, власне, про те, тема була заявлена, як фауна, як рідкісні види. От мені, як не біологу за фахом, як людині, яка не має зовсім ніякого відношення до точних наук, от які види у нас представлені, які, можливо, рідкісні, унікальні? От чим взагалі багата Дніпропетровська область? От що є подивитися? Що є дослідити, чим є поцікавитись, які червонокнижні види. От, будь ласка, це було цікаво від вас почути. Зараз наша Дніпропетровщина стоїть на порозі такої історичної події, я б сказав. Це закон, виданий закон, який передбачає зміну землекористування на рівні громад. Тобто територіальна громада може змінювати характер землекористування території. Більшість громад не володіють інформацією, де який заказник або заповідник знаходиться у своїй більшості. У нас в області 178
об'єктів природно-заповідного фонду, в натурі виділений по факту один – це Дніпровсько-Орільський заповідник природний, він же єдиний у нашій області. Все інше нанесено, просто іде переліком, і коли навіть фахівці… Тобто меж навіть немає, немає, да? Меж. Тобто, ну, наприклад, село на південь від села Андріївки, заказник такий-то, стільки-то гектарів. Але коли я приходжу брати пробу, я не знаю, отут заказник чи тут заказник. Ну, тобто, на південь це, можливо, взагалі в Одесу, до Туреччини, туди, да, на південь. Ну, так, начебто, фахівець розумів, якась балочка збереглась, ну, мабуть, оце воно. Ну, це ж не, це не підхід 21 століття. Тому ці землі, які, як правило, землі запасу, де зберігаються наші де такі залишки з типової рослинності, червонокнижних видів, якихось локацій, вони роздаються під землекористування усім бажаючим. Вони... сільськогосподарські, фактично. Так, сільськогосподарських, і ми, був приклад по Булаховському лиману, і таких випадків майже 22 чи 23 випадки в області, коли на земельні торги виставлені території, що входять до складу природно-заповідного фонду. Як це по факту відбувається? Приходить людина, каже, я хочу взяти ділянку землі. А у сільраді, у громаді ця земля значиться як землі запасу. Людині, будь ласка, даються, він платить гроші, оформляє документи, саде там, ну хай буде соняшник. Посадив соняшник, приходять екологи і кажуть, тут не можна орати, тут не можна труїти, не можна, не можна, не можна. У людини виникає питання. А на що я купив взагалі? Да, навіщо я, тобто, він купляє шматок землі, де де-юре може просто спостерігати за ним. Угу. Ну, такий нонсенс. У заповідній справі нашої області у нас, на жаль, Дніпропетровщина і без того в масштабах України пасе задніх у плані заповідних територій, якості їх, трансферу якихось екологоосвітніх програм, незважаючи на те, що ми, ну, тобто наш регіон такий доволі небідний, скажімо так. У заповідні наші справи, ну, так, такі собі. Так, а от які цікаві види взагалі є? Оскільки це, можливо, дуже важливе, те, що ви підняли цю проблему, да, це проблема, яка стосується органів влади, її потрібно якось вирішувати, да? Тобто це і до обласної ради, там, можливо, до, ну, до міської, можливо, менше, до центральних органів влади. А от цікаві види саме тварин, от те, що ми можемо побачити і де ми це можемо побачити? На цьому тижні ми спостерігали з англійськими колегами, нашими бірдвочерами, 25 чорних лелек на території Новопавлівської громади. Там немає жодного заказника, немає жодного заповідника. Просто так історично склалося, що долина річки збереглася, і лелеки там трималися понад місяць. Щоб стало зрозуміло, що це за чорні лелеки, вони занесені до Червоної книги України, до Європейського червоного списку, вони внесені до Бернської конвенції, тобто їм загрожує існування в межах Європи. На території України їх навіть немає 500 пар. Всі вони гніздяться у Поліссі і невелика кількість у Прикарпатті. Тобто їх знаходження в нашій області – це вже знахідка неабияка, не кожен орнітолог може сказати, що він бачив на власні очі чорну лелеку. І тут така, ну, чверть сотні трималася майже місяць. Тобто вони прийшли чи як? Вони мігрують, але міграція птахів, вона потребує якоїсь мережі, ну, таких хостелів, скажімо так. Ці хостели, вони теоретично мають заповідний режим, мали би. Але наші заказники нічим де-факто не відрізняються від незаказників. А птахи летять туди, де їм добре, а не де заказник. Вони наші документи не читають і, тобто, вибирають по факту. І, на жаль, ми бачимо так, що орнітологічні заказники у Павлоградському районі птахи ігнорують,
А незаповідані території птахи не ігнорують, бо просто адекватно, правильно ставляться люди, якщо знаходиться нормальний голова територіальної громади, як, наприклад, в Новопавлівці, це самий схід нашої області, на межі з Донецькою областю. Взагалі, східна Дніпропетровщина позбавлена яких-небудь суттєвих природозаповідних об'єктів, і тут така сенсація. Угу. Це те, що мене вразило, я в житті такого не бачив ніколи, і навіть для нашої області це вперше. І не на території заповідника. А в місті були такі випадки, от на вашій пам'яті? В місті Дніпро? В нашому місті... Чи, можливо, у нас є навіть червонокнижні якісь види? У нас є червонокнижні види, але це червонокнижні види хижих птахів. Вони і гніздяться в місті, і зимують. Вони теж дуже рідкісні. Але наприклад, які це? Занесені до міжнародної червоної книги, книги не бажано мені конкретизувати, бо є недобрі люди, які можуть зробити так, що їх не стане. Це як я історик, та ж сама ситуація з чорними археологами, скажімо. Тобто для фахівців знають. Я кажу, да. Ті, хто надо знає, так хто не надо, ті не знають. Угу. Є. І взагалі, у нас буквально пару хвилин лишається. Ваш рецепт як орнітолога, як еколога, як біолога. Як нам зберегти оці рідкісні на території міста, на території області? Які кроки слід зробити, якщо можна буквально дві хвилинки, щоб захистити ці рідкісні види тих тварин, які ми маємо? Рецепт елементарний. Побачили щось незрозуміле. Взяли телефон, сфотографували, виставили у Фейсбуку відповідну групу. Є птахи України, ще бірдвочинг в Україні, червонокнижні види України. Є таких груп надзвичайно багато. Дата, локація і фотографії. Фахівці вам скажуть, рідкісне, не рідкісне. Зрозуміло, фотографувати усіх підряд горобчиків, синичок не треба. Якщо щось, якась новина, так само, як знову повертаюся до цих чорних лелек, людина, яка прожила, голова територіальної громади, людина найбайдужа і питлива за своїм складом розуму, прожила там все життя і вперше каже, ніколи їх там не було, я їх сфотографував, відправив вам. Угу. І ось результат. Угу. Перша знахідка. Всі орнітологи області шукали, а знайшла людина, яка до цього немає ні прямого, ні опосередкованого. Все ж таки, знову ж таки, підсумовуючи території заповідників, заказників, виходячи з ваших слів, що слід зробити, щоб вони були якось чітко оформлені оці межі? Це чисто законодавчо чи як? Це законодавчо. Треба у всіх кадастрових, за кожним кадастровим номером має йти інформація, що на даній території у зв'язку з віднесенням її до природного заповідного фонду є наступні обмеження. Не можна те. Щоб людина, яка знаходиться на цій території, планує брати її в оренду, в суборенду і так далі, розуміла, що є певні обмеження. Ми ж теж, коли купляємо автомобіль, це ж нам не дає право їздити на червоний і так далі. Тобто, така ситуація. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Михайло Листопадський. На все добре.